Раціональне використання паливно-енергетичних ресурсів на сьогодні є головним життєво необхідним завданням для кожної міської громади в Україні. Наше місто є промисловим лідером в Україні та відповідно споживає багато енергоресурсів. Тому питаннями енергоефективності опікується особливо прискіпливо. Тож потенціал енергозбереження в Кривому Розі дуже високий, в першу чергу через високу енергоємність виробництва. Тому питання енергоефективності, винесені на розгляд міжнародної конференції, для міської громади Кривого Рогу є дуже актуальними, корисними і цікавими. Питання енергоефективності мають особливу актуальність як для Кривого Рогу, одного з найбільших промислових центрів України, так і для всіх міст нашої держави. Значний рівень залежності України від імпорту природного газу в умовах зростання його вартості обумовлює актуальність і першочерговість здійснення заходів з енергоефективності. Конференція має на меті забезпечити обмін міжнародними і вітчизняним досвідом у галузі, ознайомити з успішними прикладами переходу на альтернативні джерела енергії, пропагувати впровадження новітніх енергоефективних технологій. Сподіваємося на те, що участь у конференції буде плідною. Щорічно в нашому університеті виконується декілька десятків науково-дослідних робіт на загальну суму більше 20 мільйонів гривень. Це і загальний, і спеціальний фонди бюджету. І практично у кожній цій роботі так чи інакше розглядається питання енергозбереження, енергоефективності, ресурсозбереження. Ці питання, ця проблематика є темою і нашого навчального процесу. Одним з найдієвіших сучасних шляхів перебудови застарілих систем енергоспоживання в містах держави є приєднання муніципалітетів до плану дій Асоціації «Енергоефективні міста України», вважає її виконавчий директор Андрій Кирчів. Вважаю, що проведення цієї конференції надзвичайно актуальним. Дуже важливо, що вона проходить саме тут, в стінах університету, оскільки саме тут куються молоді кадри. І дуже сподіваюся, що саме вони будуть шукати рішення, яким чином з цією енергією поводитися належним чином, яким чином її споживати менше і з більшою користю. Учасники конференції з інших країн поділились зі своїми українськими колегами власним енергозаощаджувальним досвідом в житловому секторі. Технічне рішення всім зрозумілі, а як це впровадити на практиці, звідки взяти гроші, поки що не до кінця зрозуміло. І я хочу сказати про досвід країн Центральної Європи, в тому числі Польщі, Чехії, Угорщини, як це ті країни реалізували, як фінансували ці інвестиції, і який досвід з цього може взяти для себе Україна. На конференції зазначали, що на шляху до енергоефективності в місті відбулось вже багато позитивних зрушень, але попереду все ж залишається напружена і складна робота зі зниження використання природного палива, зниження викидів вуглекислого газу. Підприємства несуть матеріальні затрати за викиди оксиду вуглецю і сплачують екологічний податок за обсяги цих викидів. Але хочу зазначити, що порівняно з 2012 роком, у 2013 році у нас спостерігається тенденція до зменшення обсягів викидів саме діоксиду вуглецю. Кривий Ріг є економічно розвиненим містом з великою кількістю промислових підприємств, і тому є дуже великим споживачем паливно-енергетичних ресурсів. Звичайно, при споживанні цих ресурсів виділяється вуглекислий газ, що дуже шкідливо впливає на мешканців нашого міста. Тому сьогоднішня така подія, вона покликана на те, щоб об'єднати зусилля, боротися з цією проблемою. Учасники конференції представили власні інноваційні розробки у сфері енергоефективності, зокрема з утеплення житлових споруд. Я привез розробку, називається многокамерний термос. Тобто це утеплення з допомогою воздушних, будемо говорити, камер, прослоек, які применяються, будемо говорити, в странах Запада. Я просто це діло усовершенствував і применив у себе в домі. На конференції відбулось урочисте нагородження переможців міського конкурсу на кращий енергоефективний проект, розроблений студентами вищих та професійно-технічних навчальних закладів міста. Продовжилась робота учасників конференції на пленарних засіданнях по різних напрямках досліджень і практики використання енергозаощаджувальних технологій та винаходів.